Можна сказати, що гра Україна-Італія була справді жорстока. Вирішувалось питання про вихід у фінал, і, мабуть, саме тому в юнаків з нашої збірної та й з італійською головною метою стала перемога за будь-яку ціну. Команди набрали рівну кількість очок і вирішувалось, хто займе перше, друге, третє місце в групі, щоб далі продовжувати боротьбу з командами з другої підгрупи. Тому дійсно сьогодні була нервова така гра, багато зіткнень. Ну, слава Богу, обійшлось без травм таких. Такий турнір – не рідкість для Обухова, бо вже декілька років поспіль наше місто гостинно приймає у себе учасників турніру. Починаючи з першого турніру, який започаткував в минулому голова Обухівської райдержадміністрації Янківський Іван Іванович, разом з нами, з місцевою федерацією футболу, тоді перший турнір відбувся за участю чотирьох команд – Росія, Польща, Білорусь і Україна. А всі інші турніри проводились уже по 8 команд. Це 9-й турнір. І турнір, от видите, как бы с каждым годом приезжают все лучше и лучше команды. Ну, то есть уровень одинаковый, видите, до последнего тура у нас как бы не определилось, даже до последней минуты. Вот Италия забила и все. И как бы она, а если бы не забила, она бы играла за последнее место. А так забила, она играет за 5-6 место. То есть все интереснее и интереснее становится. Ну и команды в Европе, вот как бы мы ездим по всем турнирам. И в Европе очень ценится этот турнир, как бы. Очень хороший подбор учасників. Українська збірна на турнірі проявила себе з гарної сторони. І якби не приголомшлива поразка Сербією, то нарікати взагалі не було б на що. Ну, взагалі, хорошо. Збірна грає хорошо, тільки от у нас, звісно, позавчора був провал чуть-чуть, як-то так, або не зібрались, або перегоріли, може, ребята. Ну, це вже тренеру видніє. Я думаю, вас у тренера треба було спросити, як. А так, взагалі, збірна наша готова хорошо. Я думаю, в матчі за третє місце завтра з турками ми повинні проявити всі свої кращі качества. Матч з Італією закінчився з рахунком 2-2, що дало можливість нашій команді грати у фіналі за третє місце. І вони цю можливість використали на відмінно. З рахунком 3-1 Україна перемогла Туреччину у фіналі. Українська збірна завоювала третє місце на міжнародному футбольному турнірі імені Баннікова. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Барт».